В селі Благодатне, що на Миколаївщині, проживає до 5 людей і більше сотні собак. Українська спортсменка та волонтерка Анна Куркуріна щойно дізналась про критичну ситуацію в селищі, відразу приїхала. Я об этом селе не знала, знаєш, мені кожен раз, кожен день я узнаю якісь нові села. Парень позвонив, сказав, що він Благодатне, ніхто ніколи не завозив корма. Туди трудно достати, і він пішком, либо на велосипеді ходить в село. Я видала карман, прислав фотографії, я вже снулась. Анна розповідає, в цьому селі вже вдруге. Цього разу разом із англійськими зоозахисниками привезла корм для собак та віддала його місцевим, аби ті годували тварин. І два чоловіка. Чому він мені сказав? Говорить, я туди приїжджаю, а там два парні. І я представила розбите село 100%, да, і кількість животних. Тому кого-то попросила, хтось був на джипі, тому що своєю машиною сюди не можу доїхати. Після деокупації Благодатного додому повернулись Петро та Костянтин. Чоловіки говорять, в селищі нічого не вціліло. Приїжджають забрати речі та нагодувати собак. Синку приїжджали, привозили корм для собак, як у собак. Ну, приїжджаємо, хоч щось вціліло, забираємо. Так, що в кого мебель яка, вон холодильник зараз заберу. Є, так нема нічого. 300 кілограмів корму для собак села Благодатне привезли волонтери із Великої Британії. ГАЗ говорить, Миколаєву допомагають із перших днів повномасштабної війни. Постраждалим тваринам найбільше. Сьогодні ми привезли 30 мішків собачого корму по 10 кілограмів. Ми від початку повномасштабної війни вже передали Миколаєву близько 9 тонн різної гуманітарної допомоги. В тому числі і в госпіталі в місті. Ми налаштовані допомагати українцям та тваринам, які страждають до кінця цієї війни. Іноземні волонтери разом із Анною Куркуріною постійно реагують на запити людей та приїжджають в найвіддаленіше села Миколаївщини, аби врятувати тварин, яких покинули господарі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.